Ти обійняв мене у грудні, поцілував мене у січні. 22:22, більше за годину прозвучать знайомі слова. Новий рік, нове життя, та чи стану я нова, якщо збережу в собі дитину. 23, ми давно не діти, але досі не проти гри. Правила прості, потрібно просто когось знайти, а тоді що сили полюбити. Сюжети таких картин, та часу лишилось мало. Рахуй, три.